Манчестер Сіті та Мадридський Реал доповнили когорту команд, які вийшли до чвертьфіналу Ліги чемпіонів УЄФА. Британці та іспанці складуть там компанію Борусії з Дортмунда, Ліверпулю, ПСЖ та Порту, які вже кваліфікувалися. Команді Руслана Малиновського напередодні прогнозували виліт від Реала, але після 0-1 в першій грі шанси італійців не виглядали безнадійними. Втім, в Мадриді Аталанта фактично програла сама. Спочатку воротар Спортієлло подарував м'яч Модричу, той віддав на Бензема, і Карім відкрив рахунок. У другому таймі італійці привезли собі пенальті, які реалізував Рамос. Здавалося, на 83-й хвилині Мурієль повернув інтригу в матч, коли забив зі стандарту, але уже за мить Асенсіо вгатив третій гол. Тож 3-1, Реал іде у чвертьфінал. Загалом я задоволений, як ми цього сезону виступили в Лізі чемпіонів. Але я трішки й засмучений, бо не зробили те, чого прагнули. Програти Реалові не соромно, але з технічної точки зору сьогодні ми зіграли нижче своїх можливостей. Манчестер Сіті Олександра Зінченка в Будапешті знову переграв Борусю з Менхенгладбаха і знову 2-0. Вже на 12-й хвилині Де Брюйне забив німцям вперше і зробив рахунок за сумою двох матчів непідйомним для опонентів, а за кілька хвилин Гюндоган остаточно приголомшив суперників 2-0 і 4-0 за сумою двох поєдинків. А сьогодні дізнаємося імена двох останніх учасників чвертьфіналу Ліги чемпіонів УЄФА. Однією ногою в наступному раунді чинні переможці Баварія. Римському Лаціо після 1-4 відігратися у Мюнхені буде нереально фактично. Натомість зберігається інтрига в парі Челсі-Атлетико. Три тижні тому арена в Бухаресті була нещасливою для мадридців. Через пандемію Атлетико змушений був приймати Челсі не в рідній Іспанії і програв 0-1. Відтоді справи аристократів продовжили йти вгору. Команда під керівництвом Тухеля не програє, а в 10 матчах з 12 взагалі не пропускала голів. Натомість Атлетико потроху втрачає свою солідну перевагу на чолі іспанської примери. Нічиї з Реалом та Хетафе скоротили відрив лідера до 4 очок. Невтішна для команди Сімеоне і статистика проти Челсі. З 7 поєдинків лише одна перемога при трьох звитягах у лондонців. Боротися за чвертьфінал Челсі доведеться без дискваліфікованих Маунта та Жоржиньо. Під питанням Абрахам та Сілва. У Атлетико ж кадрових втрат немає. У Челсі Тухеля взагалі немає слабких місць. Після його приходу вони не провалили жодного матчу. І не зрозуміло, коли це взагалі станеться. Але наша мета – виграти. Потрібно нав'язати супернику свій футбол і здобути перемогу. А ось наставник Баварії Хансі Флік може особливо не перейматися за матч відповідь проти Лаціо. Після розгромної перемоги в Римі 4-1 мюнхенці вдома навіть з кадровими втратами мають виходити до чвертьфіналу. Через ушкодження під питанням Коман, а у Нойера невелика застуда. Лаціо може сподіватися хіба що на диво, адже виграти у Баварії на Альянс-арені та ще з різницею 4 м'ячі майже неможливо. Сімоне Інзагі не приховує, що Лаціо радий виходу і в плей-офф. Тепер римляни зосередяться на серії А, де програли три останні матчі з 4. В'ячеслав Цимбалюк, факти ICTV. Леся Цуренко припинила свої виступи на тенісному турнірі в Монтереї. Українка пробилася через кваліфікацію до основної сітки, але в першому школі програла 7-й сіній Сарі Торібес-Торм з Іспанії 7-5, 2-6 та 4-6. А чоловіки нині б'ються майже за 2 мільйони доларів призових у Дубаї. І вже турнір втратив першу ракетку. Домінік Тім з Австрії, який нині четвертий на планеті, сенсаційно програв південноафриканському Ллойду Гаррісу. Перемога кваліфайера тим більш несподівано, що сталося всього за 72 хвилини і 2 сети. 6-3 та ще 4. Тепер на 81-шу ракетку світу чекає серб Філіп Краянович. Хокейний клуб «Донбас», навіть попри те, що достроково виграв регулярний чемпіонат Української хокейної ліги, продовжує трощити опонентів. У перенесеному матчі 29-го туру донечани не залишили шансів Краматорську 5-2. Почали хокеїст матч дуже жваво. Подзінж і Тунхузін одразу влаштували бійку. Надававши один одному стусанів, суперники почали грати в хокей. І в першому ж періоді гра краще пішла у гостей. Гречішніков, Монт та Сігарьов тричі розписалися у воротах господарів, причому останні дві шайби влетіли всього за 16 секунд. Після відпочинку Краматорськ оговтався, Жвачкін і Грінкевич майже відігралися 2-3, але врятувати матч не зуміли. В останній 20-й хвилинці Донбас довершив побиття. Спочатку закинув Мільохін, а згодом Сігарьов оформив дубль. 5-2 – перемога Донбаса. Сьогодні стартують матчі заключного туру регулярки. Інтрига одна – чи зуміє Сокіл фінішувати другим?
Футбольне поле не проблема, якщо ти вмієш грати у футбол. Це довів Божедар Васів у другій болгарській футбольній лізі. Матч між командами Міньор, Сперника та Софійським Септемврі супроводжувала рясна злива. Поле стадіону в Пернику виявилося не готовим до такої кількості води і швидко перетворилося на багнюку. Але це не зупинило Божедара Васіва. Півзахисник забив гол фактично з центру поля. Воротар був не готовим до такого. Щоправда, відсвяткувати перемогу Міньору цього вечора не вдалося. У другому таймі гру все ж таки зупинили через негоду. Вперше в історії кіноспорту перегони на легендарному Челтемському фестивалі виграла жінка. Рейчел Блекмор на коні Ханні Скал прийшла першою до фінішу у першому ж заїзді фестивалі Champion Huddle. І 31-річна ірландка здобула впевнену звитягу, а для її коня це взагалі вже 11-й поспіль успіх на великих турнірах. Щоправда, і без перемоги жінки нинішні змагання особливі. Зазвичай у Челтенемі у ці дні яблуко ніде впасти, але Блекмор вигравала у цілковитій тиші. Через пандемію коронавірусу глядачів на трибуни не пустили.